процес відбувати? Кримінальна справа проти мене сфальсифікована. Нас звинувачують у злочині, який ми не вчиняли. Тому, відповідно до статті 63 Конституції України, я відмовився давати покази по цій кримінальній справі, тому що я не збираюся брати участь у цьому фарсі. Ми вимагали, мене звинувачують у тому, що я вимагав від прокурора Чернігівської області припинити фальсифікацію кримінальних справ проти моїх однопартійців. Ми сьогодні на цьому наполягаємо, що органи прокуратури на замовлення влади фальсифікують кримінальні справи проти мене, проти моїх колег-однопартійців, членів парламенту від Радикальної партії Олега Ляшка. Ми попереджаємо генерального прокурора Луценка персонально і працівників прокуратури, які виконують політичні замовлення, що за виконання політичних замовлень, за фальсифікацію кримінальних справ прийде час обов'язково відповідати, що влада, яка сьогодні дає фас на те, щоб переслідувати депутатів опозиційних від фракції Радикальної партії, влада не вічна, вона зміниться. І ті, хто сьогодні фальсифікують кримінальні справи проти нас, завтра будуть за це відповідати. На посаду генерального прокурора від Радикальної партії ми запропонуємо Ігоря Мосійчука. І я переконаний, що, по-перше, 2/3 працівників прокуратури будуть скорочені. Нам не треба в Україні 15 тисяч прокурорів, дармоїдів, хабарників і корупціонерів, переважна більшість. На всю Україну вистачить 2-3 тисячі прокурорів, які не будуть виконувати політичні замовлення. Ні прокурори, ні судді. Тому програма Радикальної партії – це люстрація прокурорів і суддів, звільнення всіх і набрання абсолютно нових людей. Тому що сьогодні я приходжу, сидить прокурор, який начебто стежить за дотриманням законності в моїй справі. Працює в Генеральній прокуратурі з 2005 року. З 2005 року, останні 11 років. Якщо ви стежите за дотриманням законності, що ви дали Януковичу узурпувати владу? Що ви дали банді регіоналів грабувати країну? Що ви дозволили розстріли на Майдані? Як ви стежили за дотриманням законності? І ці фальсифікатори, які працювали на ту владу, вони сьогодні працюють на цю владу. І вона їх тримає, тому що вони вигідні, тому що вони сьогодні виконують політичні замовлення проти опозиційної фракції Радикальної партії. І це мені розказують реформа прокуратури. По 20-30 років сидять, фальсифікують кримінальні справи, підходить начальник слідчого відділу. Морда така, що на ній написано, що хабарі бере, тричі на день мінімум. І він мені розказує про боротьбу з корупцією. І вони стоять, сміються, їм весело, що прийшов Ляшко, і вони його допитують. Як вони ставляться до селян? Як вони ставляться до робітників? Як вони ставляться до простих роботяг? Якщо вони сміються, коли я прийшов? До всіх інших вони ставляться як не до людей. Як до пилі, яку вони на замовлення за гроші розмажуть, посадять незаконно в тюрму, тому що простий роботяга не має грошей відкупитися, його посадять у тюрму. І вони продовжують працювати, тому що вони виконують політичні замовлення. Я їм сказав там на допиті, хай знову пишуть скарги про те, що я погрожував їм. Я їм сказав, що коли ми прийдемо до влади, ми зрівняємо ці прокуратури і суди із землею. І побудуємо абсолютно нові. Тому що лише незалежний суд і незалежна прокуратура – це гарантії демократичної країни. А коли в нас сьогодні прокуратура виконує політичні замовлення, коли в нас суди виконують політичні замовлення, коли вони фальсифікують кримінальні справи, я вимагаю від слідчого, вам немає чого розслідувати, ви кличете Ляшка на допити. Хіба там не очевидно, що там немає складу злочину? Що я вимагав від прокурора припинити порушення закону, то мене за це ще й в тюрму сажать? Моїх колег-депутатів в тюрму сажать? За те, що вони в радикальній партії, за те, що вони в опозиції? Ми їм не дамо цим прокурорським мордам знущатися над українцями, фальсифікувати кримінальні справи. Сьогодні ми проходимо період боротьби.
Вони думають, що вони нас залякають. Вони думають, що вони можуть нас шантажувати і тягати мене щодня на допити. По сфальсифікованій кримінальній справі. Для всього українства. Для всього світу очевидно, що це фальсифікація. П'ятеро прокурорських працівників прийшли, щоб мене допитувати. Корупціонерів уже всіх переловили, хабарників переловили, корупцію подолали, олігархів подолали, банду Януковича до відповідальності притягнули. Залишилось до Ляшка половина Генеральної прокуратури, ходять, щоб допити проводити. Це помста влади за нашу позицію, за нашу боротьбу проти тарифів, проти тарифного геноциду, проти пограбунку українців. Ми продовжуватимемо цю боротьбу, не зважаючи ні на які погрози і кримінальні переслідування. Команда Радикальної партії, один за всіх і всі за одного. Ми боремося, тому що мільйони українців нас підтримують. І ми їх не зрадимо ні під якими погрозами. Олеже Валерійович, як ви прогнозуєте перебіг подій по цій справі? А я думаю, що сьогодні Генпрокуратура випустить черговий реліз, де вони повідомлять, що Ляшко їм перешкоджає у веденні слідства. Вони будуть розказувати, як вони хочуть розслідувати, а ми їм не даємо. Я думаю, що це зрозуміло для всіх. Що спроба дискредитації нас переслідує одну мету. Тому що вони нас бояться. Тому що ми говоримо правду. І сьогодні за правду, за нашу боротьбу проти тарифів, проти геноциду, проти високих цін на газ, ми страждаємо. За це нас тягають по прокуратурах, за це нас допитують. Бо ми говоримо правду вічі про злочинну владу. Вони можуть написатися, що завгодно. Їм, в них нема ні стида, ні совісті. Вони можуть вигадати, що я їм погрожував. Вони можуть ще проти мене справи порушувати. Але ну хіба є людина в Україні, яка не розуміє, що це все політично мотивовані справи. Проти наших депутатів і проти мене особисто, як проти лідера партії і фракції. Чи прийняли ваше звернення, чи було оцінка? Ні, не прийняли. Я заявив про те, що кримінальна справа, яку вони проти мене порушили, має бути закрита, тому що це фальсифікована кримінальна справа. Я відмовився давати покази відповідно до статті 63 Конституції України, тому що для мене очевидно, ну чого я маю підігравати цьому спектаклю. Вони влаштовують спектакль, вони розслідують начебто кримінальну справу проти мене за погрози працівникам прокуратури, а самі займаються корупцією, беруть хабарі, покривають злочинців, на них у них немає сили, можливості розслідувати. Проти мене у них половина прокуратури працює, щоб сфальсифікувати проти мене справу. Це політично замовна справа. На якій підставі вони не прийняли звернення? Тому що вони не виконують закон. Тому що вони виконують політичні замовлення. Тому що вони вважають, що якщо їх сьогодні кришує нинішня влада, вони можуть ігнорувати закон. Я їх попередив. Що влада – це скоро минуще, така ж мінлива, як і наша київська погода. І що завтра, коли поміняється влада, вони будуть відповідати за фальсифікації, за переслідування і мене, і депутатів від Радикальної партії, за переслідування з політичних мотивів. Їм за це доведеться відповідати. Дякую. Дякую. Удачі. Дякую. Дякую, друзі.